Всі ці дні пропрацювали з усіма фракціями парламенту, окрім найбільшої. Завтра, я сподіваюся, що у них буде можливість зібратися і попрацювати з урядом по всім законам, які необхідні для фінансової і економічної стабілізації держави. Прикро, що тільки два комітети парламентських прийняли рішення по законопроектам, а інші парламентські комітети не встигли зібратися. Я ще раз хочу підкреслити, що чим швидше ми приймемо відповідні закони, тим швидше ми зможемо стабілізувати економічну ситуацію. Були дуже конструктивні пропозиції багатьох фракцій. Я можу відзначити і «Самопоміч», і радикальну партію. Тобто люди прийшли фахово, задавали питання і отримали на них відповіді. І сподіваюся, що в парламентській залі буде так, як повинно бути. Виноситься узгоджений закон і голосується без тривалих дискусій. Тому що закони треба готувати перед парламентською залою, а не під час проходження законопроекту і робити з цього політичне шоу. Це повинно бути технічне, юридичне і правильне політичне рішення всіх парламентських фракцій, які входять до коаліції. Тому єдність коаліції і ефективність роботи – це те, до чого я закликаю український парламент. Хочу відзначити, що ті пропозиції, які вносяться фракціями, пропозиції, а не політиканство, не просто отримують сприйняття від уряду, але ми ще їх підтримуємо і вносимо відповідні законопроекти. Тому мета – це отримати максимальну підтримку всіх парламентських фракцій коаліції. І саме тому прошу парламентські фракції активно працювати з урядом. Ніколи такого не було, щоб весь склад уряду годинами, я підкреслюю, годинами, в приміщенні уряду, зустрічався з не керівниками фракцій, а всіма фракціями і обговорював постатейно кожен законопроект і навіть фінансовий план «Нафтогазу» чи «Укргазвидобування». Тому ми побудували нову систему стосунків, і я сподіваюся, що така ж система стосунків буде в парламенті. Це прийшли, прийняли рішення і проголосували.